автомобілі! Українцям доступні автомобілі! Розтоможку українцям, як в Європі! Розтоможку українцям, як в Європі! Депутатам не могли поставить свои корчи. Стоят на дороге, ставят уже. Кировоград приехал на круг, на обычной машинке даже, с украинскими. Вот бедняки наши. Три ряда уже. На Грушевского посмотрим, что там уже делается. Небольшая пробочка, но машинки едут. Под окнами комитета не даем им принимать вражеские законы. Вечер. Такие новости на сегодня. Чуть громче, если что. Черкащане, такие новости на сегодня. И область Черкасска. Власти наши вражеские, по-другому их не назвать, не сдаются. Переносят решение нашего вопроса на завтра. То есть их способы борьбы не меняются. Они тянут лямку. Они мучают народ. Понимают, что у нас... Нам тяжело здесь стоять терпеть, но
Итог такой, перенесли на завтра. Мы здесь остаемся, здесь будет вода, еда, будет весело и дружно. Просьба, присоединяйтесь, нужно больше сил, нужно больше объединяться для того, чтобы... Да, иначе все машины потеряют свои в итоге. Да, иначе другого выхода нету. На номерах сразу же предупреждайте, пускай едут, 12 часов завтра решающие. Потому что едешь по дороге в Черкасах, там везде, увидел номера, моргаешь, тормозишь и говоришь, завтра по-любому надо ехать, потому что будет класс. Ну лучше раньше приезжать, лучше сегодня вечером или завтра рано-рано утром. Подожди секунду. Ребят, сегодня был очень хороший результат по явке людей, по количеству машин. Но все равно этого оказалось мало. Все, кто не смог сегодня, вы должны смочь сегодня ночью, завтра днем. Приезжайте, присоединяйтесь, потому что нас будет наебать и дальше. Мы ничего не поменяем в этой стране. Вместе мы сила, ждем вас тут. Не, не ця, до сих пор, не ця, що віддає до сих пор. А що там за кулуарні договоренності були? А, цього не знає, ніхто не знає. Всі виходять, ніхто не знає. Тільки, блядь, приходять і потім, то, блядь, мораторій на ліс зняти, то ще якусь херню. Я голосував за мораторій. Так ви оце зібралися в кучі, і того, хто вас підтримує, одного раз питайте. Замість того, щоб брати тих, хто там не підтримує, їх розпинають. Ви, якщо на Майдані були, якщо на Майдані, тоді так само в регіонах були люди, в регіонах. В регіоналах були люди, які були проти народу, які були винушені туди бути з владою, правильно? Далі. Тому що вони боялися за якісь свої там. Зараз те саме, є люди, які. Але ж народ уже буде потім всіх косити. Вже не буде розбиратися. Побачиш, що ти депутат з влади. Наш, не наш. Я просто знаю. А для того, щоб на нервах. Правильно, так ви робіть щось там. Я роблю, я як Карпунцов, не Карпунцов, роблю. А що я щось не так роблю? Кажіть, Карпунцов, ти не так робиш. Ти це зроби. Будь ласка. А за всіх 5 років. 10-15 чоловік зараз. Якщо ви зараз підете до цього. Не на комітет. Ну я не член комітету. Ви член комітету. Ви маєте право так само. Ви можете присутствувати на комітеті? Можу, звичайно. Ви якщо можна, у нас підтримайте нас. Громади до вас. Я вас підтримую там підписи. На комітеті. Ну, зараз ви можете зараз можна за нас замови. Якщо є, а де комітет? На третьому поверсі. На третьому поверсі. Вони навіть не вийшли комітет, в комітет не пішли. Вони на Верховній Раді. Да нема так же точно, що далеко їхати додому по 1000 кілометрів. Ми з радістю порішаємо ці питання і поїдемо додому. Всі ж хочуть нормально жити. Це ж не то, що ми не хочемо. Ми хочемо платити нормально на законних основах. Зараз я радіо «Свобода» скажу, що я не прийду. А радіо «Свобода» підтягує цього. Заодно це саме, зазніме правду, а не той бред, який показують по СМІ зараз. Я де? Я біля Верховної Ради і зараз піду на комітет податків. А не зараз. Ну що я зроблю? Люди просять. От, я мушу... Хай приїжджай сюди. Радіо «Свобода» сюди. Якщо вам «Свобода»? Нечесно. Може це і нечесно, але я і фізично до вас ходив. Жить мене не пускають. Виборці не пускають. Валентина Івановна, мене на виході обступили люди. Як людину, яку знаю, як обступили мене. Їх тут чоловік 100. Очень много людей. Да, і кажуть, ви, ні, звісно. Включил. Добрый день, черкащане. Никто руки не опустил, никто не сдался. Мы продолжаем здесь оставаться, мы продолжаем здесь действовать. Мы сейчас разъезжаемся по посольствам, по каналам, пытаемся прорвать информационную блокаду, чтобы ну, наконец-то достучаться до людей, до нашего правительства. И просьба вам сейчас там на местах, в городе, собраться. И под нашей Верховной Радой, там, кто там у нас есть под властями, тоже прорывать информационную блокаду, добиваться там до людей, рассказывать им, что сейчас происходит, что за собой влечет этот закон. У нас в Черкасах будет за это ответственный Александр Заднепрян. Вы сейчас его увидите в чатах. Пожалуйста, вставайте. Вставайте, начинайте что-то делать. Иначе нас будут наедать дальше и дальше. Вперед. Вместе мы сила. Депутата народного Чернівецької області, пана Бурбака, винесений був порядок денний на, до Верховної Ради. Останньою інстанцією стає комітет пані Южаніної. Є інформація такого роду, що в середу
саме післязавтра, до Комітету Верховної Ради буде винесений законопроект, який буде розглянутий для прийняття його загалом і в цілому в Верховній Раді. Цей законопроект несе під собою інформацію наступного характеру, що всі громадяни України, які користуються транспортними засобами на іноземній реєстрації до 3,5 тонн, прирівнюються до транспортних засобів грузових і мають платити щоденно від 2 євро за день. Я рахую, що це є шкідливий закон, це є преступний закон по відношенню до громадян України. Ми боролися, боремося і будемо боротися за закони, за законний метод урегулювання цих відносин між державою і громадянами України. Я хочу запросити всіх, небайдужих, кого це стосується в першу чергу. Це люди, які користуються такими транспортними засобами, незалежно на якій формі вони заїхали на територію України, в транзиті, в тимчасовому ввезенні. Це стосується кожного. І це є нагальна, болюча проблема. Я прошу всіх зробити репост цього відео, тому що це дуже важливо і дуже, скажімо так, терміново. Ми всі будемо збиратися біля Комітету Верховної Ради, під Комітетом Верховної Ради, в середу, з самого ранку, 6-ї, можливо, 7-ї години ранку, напевно, 7-ї години ранку, під Комітетом Верховної Ради пані Южаніної. Це Комітет податкової та митної політики під керівництвом пані Южаніної. Ми будемо відстоювати свої права, ми будемо требувати у нашого керівництва держави, в тому числі у пані Южаніної, всіх представників комітету, ні в якому випадку не винести цей законопроект до Верховної Ради. Терміново прийняти до уваги і розглянути наш законопроект, який дасть можливість наповнити бюджет, який дасть можливість законно перебувати транспортним засобом на іноземній реєстрації на території України. Всі небайдужі, всі, кого це стосується, прошу віднестися до цього відео з повною відповідальністю. Я прошу всіх кинути до ваших автомобілів по пару коліс для того, щоб наша влада знала, що нас не 100 машин, не 200. Будь ласка, відкладіть всі свої роботи. Оцініть свої, будь ласка, можливості, хто заробляє такі кошти, щоб платити по від 300 до 700 євро на рік за користування транспортними коридорами, не вирішивши питання з терміном перебування цих транспортних засобів, не вирішивши питання із узаконенням цих транспортних засобів. Я прошу всіх, ще раз прошу, абсолютно адекватно віднестися до цього відео, зробити максимальний репост, ще раз повторюю, в середу, 24 числа, ми збираємося під стінами Комітету Верховної Ради. Я прошу всіх долучитися. Це місто Київ, вулиця Липська, 3, місто Київ. Долучитися до нашого протесту. Ми будемо, і всі громадські організації, які зможуть нас підтримати, всі небайдужі люди, капілани, ветерани війни, всі, хто зацікавлений в цьому законопроєкті, приїжджайте, будь ласка, підтримуйте. Ми зараз атовці, да, хлопці підказують, що це атовці ще, точніше воїни, які пройшли антитерористичну операцію. Я прошу всіх, тому що остаточним методом тиску це будуть особисті будівлі наших чинників, пані Южаніної, Порошенка, Гройсмана, ті, хто нас ігнорує, ті, хто не хоче з нами йти на контакт. Тому ми по барабану. Вони живуть в своєму маленькому мірку і закрилися в ньому. Квартал перекрили спеціально для нас. Аж до Верховної Ради. От наші перекрили. І до Верховної Ради тільки ми хазяйничаємо. Так, ребятки, еду к вам на площадь. Здесь вот смотрю, технику подтягивают. Не к нам ли случайно? Не к
Начался автопробег по Кировограду, Кропивницкому. Значит, нас 5 машин черкасских и 4 машины из Кировограда. Кировоградцы нас ведут, куда-то ведут. Мы последняя машина, замыкаем. Вот. Пока все, всем привет. Так, утро всем бодрое. Черкасы почти в полном составе, остальные еще где-то будут. Так что мы выдвигаемся, ждите. Всем привет, Автоевросила. Мы представители Одессы, есть представители Николаева, Кропивницкого, Черкас. Сегодня приехали в самую, наверное, проблемную область Украины, это Кропивницка, для того, чтобы выяснить такую проблему, решить. Здесь останавливают автомобили, и полиция заигралась в таможенников. Мы были у руководителя полиции Кропивницкой области, Куценко Володимира Володимировича, и он на переговорах с ним, он нам сказал, что никаких козявок він не давав. Если вдруг полиция будет действовать не в рамках чинного законодавства, то напрямую представитель Автоевросила в Кировограде будет звонить ему, и будем разбираться с этими полицейскими. В принципе, в Кировоград можете ездить, к Автоевросиле присоединяйтесь. В Кировограде нет проблем с полицией и нет никаких козявок. Слава Украине! Героям слава! Друзі, ми бачили, що відбувалося на комітеті, комітет не закрився. Питання наше перенесли на завтра на 12 годину дня. Але першими словами всіх депутатів, це було тиск на них зі сторони з вулиці. Відповідно, що ви розуміли, що тиск ми зробили і тиск потрібен. Розглядання комітетом нашого питання, не нашого питання, а питання закону Бурбака, воно занадто важливе. Якщо зараз можу сказати вам з 99-процентною, скажімо, певністю, закон протягнуть. Якщо ми не внесемо змін і не надавимо, що внесли зміни в терміни, в процентну ставку плати кількісну, вони його протягнуть. І це просто буде відокремлений платіж. Нічого більше, як відокремлений платіж. Піздець. Я... Поїхали в Кочесар! Да, поїхали. Я залишаюсь тут. Залишаюсь тут і будемо стояти, напевно, до того моменту, поки ми не зможемо внести зміни. Всі підтримують? Так! Стоїмося! Друзі, давайте зараз організуємо бит свій
зараз зробимо, привеземо сюди туалети. І я думаю, що дороги не відкривають. Що все, що ми зробили правильно. Тиск на депутатів він потрібен, тому що вони мають знати, що ми чекаємо рішення. Це рішення має бути не просто профанація того закону, а рішення має бути, яке дасть нам позитивний результат. Всі, кому потрібно їхати, конче додому, будь ласка, їдьте. Решта, хто має змінити щось в цій країні, давайте залишаємося і змінимо як мінімум одним своїм кроком. Всі підтримуємо. Так. Слава Україні. Евросиле видим сделанные ямы на дороге, были написаны заявления в облавтодор оперативно в течение, наверное, двух дней эти ямы залатали. Вот такая ситуация произошла, ям уже больше нет, те, которые были, кого будем бороться дальше, я надеюсь, что мы что-то изменим. Автоевро сила, это сила. Спасибо за внимание. Народная творчество. Так вот, значит, он предлагает, чтобы все автомобилисты на евро-номера платили 2 евро в день. При этом ничего не меняется в таможенных режимах, ничего не меняется в плане принятия новых законопроектов, чтобы у нас было растаможение, как в Европе. Просто мы должны платить. Что? Охрану це було? Ми його побуждали кусі. Ніхуя, я там, блядь, сука, кого-то серйозного охраняю. Я не знаю, 1, 2, 3. Буся? Та хуй. Они просто перегоняют. Та вони просто перегоняють. Они просто по охуевшому їх перегоняють. На. І, сука, сигналять, блядь. Ти на визов їдеш, якого хуя ти сигналять? Так нас там даже Порошенко не супровождають. Урод, блин. Тупо на похуй. До вас приїхав. Да. Познімати ну, відео. Чекали? Кажіть. Ні, а чому ваше? Ні, а звідки ми знаємо, що вас чекати? Да, ну мало ли, ми просто їздили к вашому руководству в Кропивницьку. Да? Тому що дуже часто є жалоби іменно на ваш пост. Які кажіть? Зараз розкажу. Ми представители Автоєвросили. Ми конкретно з Черкас. Потому что вы как раз вот буквально 12 числа здесь останавливали машину на евро-номерах. Не, ну, и это... ему... Мы особисто? Не вы особисто, я говорю про конкретный пост. Что делали сотрудники полиции? Говорили, хотели сфотографировать их паспорт, мы, мол, отправим сейчас там фотографию на таможню, тебя, мол, пробьют, и мы будем решать, отпускать тебя или нет. Мы вот ездили к вашему руководству узнать, есть ли такие вказівки,
на ваші пости в вашій області. На що вони відповіли, що таких вказівок нету, тому що це не згідно чинного законодавства. Это вообще, то есть вы не можете выполнять функцию таможни, правильно? Вы же ну, представители полиции. А чему что тебе? Да, и мы вот едем назад, заехали, может все-таки тут есть где-то табличка таможни, может еще что-то. Ну вы же бачите табличку таможни. Я не бачу, я пытаюсь, может вы где стоите, это потрясите. А где ж тут запрятаться? Это автомобиль, Volkswagen B5 был, серого цвета, 12-е число. Николай его. Ваши экипаж 12-е число. Были тут сотрудники таможни. Були тут сотрудники таможні. Да, бувають, навіть спільна таможня була працює, або Укртрансінспекція. А яке відношення, на якому основанні таможня працює тут на посту, скажіть, будь ласка? Це зона митного контролю чи що, скажіть? Як це спільно? Вони мають працювати тільки в рамках зони митного контролю. Хорошо. Приїжджають до нас і працюють. То це незаконно. Це не до нас питання. А до кого? Ви представники влади? Правильно? Ви ж повинні знати законодавство. Працівники таможні мають працювати тільки в зоні митного контролю. У вас має бути, по крайній мірі, приказ, на якому основі ви повинні осознавати, що к вам приїхали, і не хазяйничать у вас на посту хто угодно, правильно? Ну, да. У вас лично, ви отримали такий приказ, у вас є розуміння, що ви повинні з ними працювати? У вас, конечно, нет. Нет, если вы видите правонарушение, почему вы его не пресекаете как орган власти? Каким образом? Выгнать просто надо солидарность. Да. Но нет, вы представитель власти, или я не знаю. Ну да. Но зачем вы тогда? Вы не нас должны.